нас 30 років вчили демократії, а ми зараз за що воюємо? За що зараз наші люди гинуть? І зараз, коли ми стоїмо стіною, ви ще міркуєте, що нам можна давати чи що нам не можна давати? Більше зброї. Пане Сергію, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення. Дуже дякую, що знову до нас завітали. Дякую вам, дякую за запрошення, вітаю. Минулого разу, коли ми з вами розмовляли, ця розмова була якраз на піку вашої інтриги щодо вашого збору, який потім виявився збором, зрештою, на супутник. Тож хочу з цього і почати. Яка доля супутника? Чи допомагає зараз він наблизити Україні перемогу? Як казав наш класик, у кожного своя доля і свій шлях широкий. А у нашого супутника і всього цього супутника Кейса дуже хороша доля і прекрасний шлях. І шлях цей проліг у Головне управління розвідки Міністерства оборони України, яке регулярно, чи сам пан міністр, чи ГУР, дають звіти і інформацію про те, як це все працює. Зокрема, після того, коли доступ до бази супутникових знімків і, власне, до управління цим супутником почався здійснюватись нашими спеціалістами, за кілька днів міністр оборони зробив допис у ФБ, де подякував українцям за це придбання, тому що воно дозволило буквально за кілька днів знищити на той момент 60 одиниць різної техніки російської. І десь кінець листопада, якщо я не помиляюся, ГУР в себе на сторінці робив заяву з підсумками роботи за 2 місяці, а завдяки роботі всього цього супутникового сузір'я було виявлено 2600 одиниць російської техніки, частина з якої, звичайно, була знищена. Розкажіть нам, можливо, цей супутник долучився до звільнення Харківщини, до звільнення Херсона, можливо, до певних подій на території Росії? Я би радий був вам про це сказати і підозрюю, що воно можливо і так, особливо знаючи певні технічні характеристики того, що ми придбали. Проте є папір про нерозголошення, підписаний з нашого боку, з Головним управлінням розвідки. Нам цей супутник і доступ до нього, і все решта не належить. Ми люди маленькі і скромні, ми волонтери. Нас попросило Міністерство оборони, спробуйте придбати. Ми придбали і віддали розвідці. Всі подальші питання по застосуванню, по ефективності тільки до них, тому що це не наше. Ці кошти збиралися спочатку на байрактари. Зрештою, ви отримали безкоштовно 3 байрактари, які прозвали вже народними байрактарами, а кошти витратили на супутник. Що з 3 народними байрактарами? Ви нам тоді розповідали в інтерв'ю, що у вас була така ідея, щоб ці байрактари були промарковані, і щоб ви і ваші колеги по фонду, і також люди, які перераховують вам гроші, якось були в курсі того, що байрактар нищить ворога. Вони були промарковані, турецька сторона зашила їх у вишиванку. А якщо ви бачили, можливо, фотографії, які я виставляв в мережі, трястя, ковінка, халепа, так ми назвали наші байрактари народні. Ось вони були передані за безпосередньої участі мене і директорки фонду нашим військовим. Не буду казати, на якій базі були поставлені на бойове чергування. І знову ж таки, як у випадку з там колегами наших літунів з Головного управління розвідки, все-таки більшість питань, які стосуються застосування, використання цих засобів, їх потрібно ставити адресно військовим. Ми іноді просимо по лінії МО, якщо можна, все-таки виставте якесь відео там, тому подібне. Але ми можемо тільки просити. А робити це чи не робити, це вже військові вирішують. Ну, вони ще всі в строю? Я сподіваюся, що так. Немає такого, знаєте, щоб я кожного дня телефонував в командування повітряних сил з запитанням, так, наші ще літають чи не літають. От. Ну, я пам'ятаю, що коли ми тоді балакали, вони казали, що якщо вони вже закінчаться, то нам повідомлять. Я подумала, коли готувалась до нашого інтерв'ю, що на початку повномасштабного вторгнення ми бачили чимало відео про те, як байрактари знищують ворога. Зараз їх стало менше. Чи вам зрозуміло, чому так? Можливо, змінилося якось застосування цих безпілотників? Ну, по-перше, тренд пройшов, давайте відверто. А зараз хаймарси і... По-моєму, тренд залишається дивитися, як знищують ворога. Так, але зараз просто те, що виробляють наші військові з скидами з дронів, це зараз те, що несеться. Ну, принаймні, якщо відстежувати те, що відбувається в мережі по переглядах. А плюс, відверто, росіяни достатньо добре і ефективно навчилися працювати проти байрактарів системами РЕБів. І
іноді дуже важко їх пробивати. Проте вони застосовуються по сьогоднішній день. Я це точно знаю, тому що регулярно ми комунікуємо з військовими на предмет того, що вони потребують допомоги БПЛА для розвідки, для коригування ведення вогню. І іноді виходить так, що на якійсь ділянці фронту, там, окрім Байрактара, немає нічого. Тому працюють. Ще один мегазбір цього року – це бронетранспортери «Спартани». Ви збирали на 50, зрештою українці скинулися навіть більше, планували ви 60 придбати. Яка їхня подальша доля? Я так розумію, поки що вони не на озброєнні, цей процес якось у вас триває. Процес триває, і я просто так само, я не хочу спалити передчасно приємну емоцію, тому що ті люди, які долучилися до збору, вони отримують своє задоволення від побаченого, коли вони це побачать. Тому що, ладно, давайте, я там вже по кількості не буду нічого вам казати, але «Спартани», «Султани», «Самаритяни», FV-432, FV-434 і найсмачніше для мене в цьому переліку «Шторм». Це все бронетехніка, яка контрактується і завезеться згідно цього збору, який називався на «Спартани», але лінійку ми взяли набагато обширніше. Тобто це будуть не тільки бронетранспортери для перевезення особового складу, це будуть бронетранспортери і ремонтно-евакуаційні, це будуть бронетранспортери з невеличкими системами протиповітряної оборони на них, які ставляться базово. І, власне, як я і обіцяв, коли останній «Спартан» по цій акції перетне кордон України, ми вийдемо в паблік і людям це все розкажемо і покажемо. Ну, у нас вже виходить друге з вами інтерв'ю таке з певною інтригою. То я все ж уточню, коли хоча б це може бути, який дуже, прогноз? Дуже не хочу забігати наперед, тому що є питання, які не від нас залежать, зокрема в царині експортних ліцензій, дозвільних документів і так далі, тому що це треба бронетехнікою всю Європу наскрізь переїхати. Те, що вона з Британії виїхала. Тобто це все робиться. Просто ще накладка вийшла. Зараз там були крісмаси. Людям трошки було не до нас. І нам доводиться на деякі речі чекати. Але все рухається. Коли ви збирали на «Спартани» цього року, так збіглося, що приблизно в цей же час про намір придбати «Спартани» оголосили і в фонді Петра Порошенка, і тоді виникла така цікава ситуація, що представники цього фонду або наближені до цього фонду сказали, що ось ми закупили по такій ціні «Спартани», тому не зрозуміло, чому Сергій Притула заклав на «Спартани» в суму втричі більшу. Ви писали тоді пояснення, але я вам чесно скажу, що, можливо, я не до кінця його зрозуміла, те, що ви описали. Я б хотіла, щоб ви мені, як людині, яка не розуміється на цьому ринку зброї, пояснили спрощено, чим відрізняється «Спартан», який придбав фонд Порошенка, від «Спартану», який придбає фонд Притули. Справа навіть не в техніці, справа в ціноутворенні. Давайте наведу на там прикладі, припустимо, снаряди. То від собі, що їх є там 152 міліметри, а їх є мільйон. Україна звертається до тих, хто може їх продати. І купує, припустимо, один снаряд за 2000 доларів. І купує їх там 400 тисяч. Снарядів залишається 600 тисяч. І вони не стають дешевшими. І коли ти виходиш до продавця і кажеш, а мені треба ще. Він каже, добре, а тепер 3 тисячі за снаряд. Ти викупляєш ще 200 тисяч. Їх лишається ще менше. І кожного наступного разу, чим менше їх залишається, тим дорожчими вони стають. Логіка зрозуміла чи не зовсім? Приблизно так. Тобто фонду Порошенка пощастило, що вони придбали «Спартани» раніше? А так, тому що не було ніякого ажіотажу. І це була можливість висмикувати їх умовно поштучно. Я просто трошки розумію, як відбуваються ці чи інші процеси, тому що точно ті самі люди, які в Британії ресачили, шукали для інших волонтерів ці броньовики, ті ж самі люди їх зараз збирали для нашого фонду по всій Британії. Просто це зовсім інша кількість. І коли ти виходиш з пропозицією придбати дуже багато, там починаються певні маніпуляції вже всередині країни, коли великі продавці викупляють у маленьких продавців і називають тобі ціну, яка дійсно є вищою кратно, аніж якась там середня. Тим не менше, ми вступили в цей процес, тим не менше, ми витримали, скажімо так, тиск великих продавців, ми не повелися на їхні ціни.
І якщо вже так до кінця, щоб було зрозуміло, уявіть собі, що ви заходите на ринок, де є ціна за одну і ту саму одиницю 30, 50, 70, 95. Ваші дії, як ви скажете людям, скільки ви хочете закупити, яку ви ціну поставите? Середню. Ні, ви не можете поставити середню. Тому що ви не знаєте кількість кінцевої, яку ви знаєте. А, тобто ви маєте на увазі, що ви заявляєте максимальну ціну з тих, які є на ринку. Так, тому що ми точно розуміємо, що вище неї не стрибне ринок. Навіть в тій кількості, яку ми контрактуємо. Тобто, тому що ми можемо це взяти однозначно. Але якщо є можливість добрати знизу задешевше, то краще так. Умовно кажучи, ліпше сказати там 50, але привезти 70, ніж сказати 70, а привезти 50. В другому випадку точно би розірвали. В першому випадку, я сподіваюся, людям все сподобається. Сподіваємося. Чи плануєте ви якісь мегазбори найближчим часом? Насамперед, нам потрібно закрити питання зі спартанами. Нам потрібно відзвітуватися людям ще по попередньому збору, який ми робили зі Стерненко. А там, ну, там ще на кльово помсту. Буде. Та. Там просто... Загадкове таке формулювання. Ви вже можете пояснити, що це? Не зовсім. От бачите. Послухайте, ну, є дуже багато речей, які неможливо просто оприлюднити чисто з безпекових питань. Ну, тому що за це можуть декого убити. За це може кудись прилетіти ракета. Ми законтрактували велику кількість БПЛА, яке летить в один бік, несучи на собі достатньо велике корисне навантаження. І це камікадзе українського виробництва. І це мова йде вже не про 30, не про 50 і не про 100 кілометрів. Це вже мова йде про 450, 650, 800. Ось такий розмах. Це в рамках цього збору на помсту. Угу. Я просто нагадаю нашим глядачам, що мова йде про збір, який ви оголосили разом з Сергієм Стерненком після оцих таких масштабних масованих атак в жовтні по Києву і по решті України. Хочу вас уточнити, звичайно, там Байрактари, Спартани – це такі великі збори, але у вас же є ще така щоденна рутина, робота так. Вашого фонду. За підсумками цього року, що насправді було найпоширенішою одиницею, яку вам доводилося купувати? Це безпілотники? Ну, по кількості, якщо брати абсолютні цифри, то все-таки це тактична медицина. Але якщо дивитися там на всі напрямки, якими ми займалися, ми закумулювали після 24 лютого, в принципі, за підсумками 22 року, близько 3,8 мільярда гривень. Тобто оці от мегазбори, про які ми говоримо, це навіть, ну, це менше, ніж третина від цього бюджету. Тобто основну масу коштів виймає ось ця не така яскрава, рутинна, щоденна робота по закупках оптики, транспорту, засобів зв'язку і так далі. 11 тисяч одиниць засобів зв'язку, радіостанцій різних типів, ретрансляторів. Я навіть не знаю, чи сюди антени враховувалися, може вони просто йдуть як там інше. Десь 3800 дронів. Насамперед це цивільні дрони, там мавіки ті самі, аутели, які ми купували. Це промислові масштаби просто. БПЛА дуже багато було придбано за підсумками цього року. 900 майже одиниць транспортних засобів ми доставили на передову. І це все, це мова йде про десятки мільйонів доларів насправді. І це також є причиною того, чому така прискіплива увага зараз від державних та недержавних інститутів на Заході до нашого фонду безпосередньо, і до волонтерського руху в Україні в цілому. Ми з вами про це ще поговоримо. Уточню, 3,8 мільярда гривень, про які ви сказали, це та сума, яку закумулював фонд за цей рік. От скільки, чи ви вже підбивали підсумки, яка кількість пожертв була у 2022 році на фонд «Притулок»? Дуже важко. Треба зараз сідати, давати завдання фінансисту і бухгалтеру. Ви ще не підбивали підсумки? Так ми зараз з вами балакаємо, що рік не закінчився. А у нас кожного
кожного дня велика кількість транзакцій. Не хочеться нікого забути і образити. Тому я думаю, що це січень місяць буде зроблено. Я на вас у Фейсбуці підписана, і я бачу, що в Фейсбуці ви за підсумками місяця розповідаєте, скільки ви отримали пожертв, яку кількість одиниць там техніки або спорядження законтрактовано. Але, наприклад, на сайті фонду «Притулу» у вас такий розділ, як звітність, відсутній. І я бачу, що це питання, воно таке для вас трошки чутливе, що багато людей у вас вимагають звітності, можливо, договорів. Так, ви кажете, що не все ви можете показати. З цим зумовлено те, що у вас немає на сайті цього розділу? Певною мірою так. Ну, тобто там є кілька основних причин. По-перше, ми не хочемо підставляти наших постачальників, які нам забезпечують максимально демпінгові ціни на певну номенклатуру. Таке є. У нас дуже хороші закупівельники працюють у фонді. У мене дуже крута директорка фонду, і вони знаходять якісь ключики до сердець людей. І я не хочу казати, що саме, але ми закупляємо за такими цінами, за якими жоден більший фонд в Україні не купує цю номенклатуру. Якщо про це дізнаються інші учасники ринку, вони просто пришибуть тих дилерів, яких беремо ми. Або їм просто перестануть відвантажувати з країни виробника те, що ми купуємо. А я просто також невеликий прихильник срачів у волонтерському середовищі. Розумієте? Наприклад, ми дивимося на закупки там наших колег по цеху і розуміємо, що ось тут люди придбали певні системи зв'язку, наприклад, по 700 євро за одиницю. Я знаю, що ми такі ж взяли по 435 євро. Я, звичайно, можу оприлюднити, там, виставити ці чеки і сказати, дивіться, які ми класненькі, а ці от не такі класненькі, як ми. Але це скотство натуральне було б. Але це тоді означає, що ви якби про ці одиниці і не будете звітувати для того, щоб не створювати срачі в середовищі волонтерів? Ми достатньо добре комунікуємо з нашими донорами, і та звітність, якою ми завжди послуговувалися, коли ми показуємо, ось, що ми купуємо, що ми беремо, ми розказуємо, скільки це коштує, потім ми показуємо, куди і як ми це все розвозимо. Дивіться, ще одне. Ми працюємо в полі чинного законодавства українського, яке регулює роботу благодійних фондів. В нас на фонді контролюючих органів, які з нами комунікують, більше, ніж людей, які питаються, де чеки. Ми в такому фокусі уваги, починаючи від митниці і закінчуючи фіскалами, що люди, які там просять звітності, повірте, у нас її є, і ми її подаємо, цю звітність квартальну, річну і всяку іншу. Які перекази от на адресу, на рахунки фонду вас найбільше зачіпають, торкають, розчулюють? Це діти? Насамперед. Я не скажу, що не було там ситуації з дорослими. Тому що там приходили дідусі там поза 80 років і приносили, мовно кажучи, там відкладене на смерть. Знаєте, так як українець він ж такий. Має бути костюм, має бути там пара гривень, щоб нікому там, щоб ніхто голову не було клопоту. Так. А те, що діти виробляють з нами, це я вчора виставив все. У мене ще маленька сторінка в Фейсбуці. Я сфоткав лист, який хлопчик 7 років написав. Я просто виставив це для свого найближчого там кола друзів. Він написав, чого я маю сам плакати, якщо в мене є ви. Тому що там читати це без сліз просто неможливо. Дитина, батько, в якої десантник, яка написала, що там вона збирала, це хлопчик. 7 років він збирав на комп'ютер, але, каже, зараз війна, у мене тато десантник, мені комп'ютер не треба, просто тато посіли нема вдома. А тато сказав, що ви знаєте, що з тими грошима робити, бо ви йому купили вже машину і ще якісь військові штуки, тому я вам ті гроші віддаю, щоб ви щось купили, щоб швидше закінчилась війна. Читати це все, не тримаючи очей на мокрому місці, це практично неможливо. Але бувають ситуації, коли навпаки це розчулює, але не до сліз, а до сліз від сміху, тому що комунікація відбувається в різні способи. Приходить лист,
ну, відкриваю лист, в листі лист. Ну, так, така матрьошка з листів. Ну, і лист на бланку, військова частина, яку ми дуже добре знаємо, тому що це такі дуже серйозні хлопці, значить, присилають листа, що шановний Сергій Дмитрович, така-то ситуація. Значить, там офіцер такий-то пише, я був повноважений там контролювати проведення всеукраїнської акції «Малюнок там героям» чи щось типу того. Діти намалювали дуже багато малюнків, і оце там все відбулося. Але, каже, ми отримали одного листа, де хлопчик в цей лист, хлопчик третьокласник, якщо я не помиляюсь, вклав, крім листа, ще $1. І далі, я от за що військових люблю? Я люблю військових, тому що у них чіткість. Чіткість того, що вони пишуть, і потім задачі, які вони ставлять. Мабуть, автор листа і малюнку хотів передати цей долар комусь з захисників. Але ми не можемо це довести. Тому, порадившись з колегами, я собі уявляю, як офіцери ГУРа сіли, зібрали консиліум і ще почали рішати, долара. Що робити з доларом. Вони пишуть, порадившись, ми вирішили звернутися вас і капслоком попросити. Ага. Капслоком попросити, але отакими буквами. Ну, щоб я зрозумів серйозність прохання. І далі, просто просять. Перше. Значить, зарахувати $1 на рахунки благодійного фонду з використанням на потреби ЗСУ. Друге, оприлюднити у Фейсбуці там звіт про те, що долар зараховано, і хлопчика Андрійка малюнок, будь ласка, всім показати. Третє, там ще щось. Нарізали задач, розписались і били такови. І я не встигаю з цим дописом вийти в паблік. А, попросили, щоб малюнок ми передали комусь з наших захисників на ваш вибір. І якраз коли я це все читаю, приїхали хлопці з ППО забирати там чергові чи модульні будиночки, які ми їм організували, чи ще щось. Я кажу, хлопці, от на ловця і звір біжить, будь ласка, це вам. Сфоткав офіцера, голову замалюю, допис зроблю офіцерам, окей. Ну, ви такі листи, мабуть, всім фондом читаєте. Насправді цей лист, він дуже довго йшов. Тому що хлопчик написав цього листа, листа поклав в пакетик, а пакетик поставив в машину, яка переганялася з Західної України до нас. Ми її мали віддати на 128-му бригаду, але вона поїхала напряму в об'їзд фонду, ще тоді ті часи були. І хлопець, ну, офіцер військовий, їздив тою машиною, вони воювали, слава Богу, що там машина не згоріла. І хлопчик кожного дня туди дзвонив, там, чи не кожного, чи там раз в тиждень питався, ви вже передали листа, чи ще не передали. І в кінці кінців оцей лист нарешті дійшов. І ну, я його взяв, читаю, я розумію цю всю передісторію, дивлюся, в прес-секретарки так само вже там бринить в очах. Прийшла директорка, я кажу, бери, почитай так само. Хай і в тебе бринить в очах. Щоб атмосфера була нормальна на фонді, щоб не тільки ми ходили отак от. Ну, я, до речі, скажу і для хлопчика Андрія, і для інших дітей, з якими ви цього року мали можливість спілкуватися, і для інших дітей України також, що Сергій Притула зовсім нещодавно для Суспільного начитав каску, яка називається «Як волонтери зірки купували», і ви можете цю каску послухати, наприклад, на YouTube-каналі «Бробакс». Я думаю, що це буде цікаве таке перевтілення волонтера Сергія Притула. І ви, і ваші колеги з фонду «Повернись живим» зовсім нещодавно були у Вашингтоні. Зокрема, ви виступали перед Конгресом. Переживали? Почули звичайно. З цього? Ну, звичайно, що переживали, тому що, ну, давайте відверто, я не часто виступаю в Конгресі. Вірніше, це був перший раз. Ти відчуваєш дуже велику відповідальність, тому що буквально кілька фондів обрали для цих слухань Гельсінської комісії. Причому один фонд, він працює в основному в Америці по зборах на допомогу армії. Інші наші друзі – Литва. Реально так автентично Україну приїхали представляти ми з ПЖ.
І ще такий цей момент, коли конгресмен, звертаючись до мене, даючи мені слово, каже: «Містер Сюрбей, Сюрбей Притіндулау», він не може вимовити. Ну, бачите, це в Україні вас всі знають, а в Конгресі ще не всі. Ні, я просто ще так не вимовляли. Сюрбей Притіндулау. And please pronounce your right name correctly so the world knows, okay? Because we're proud of you being here. That's usual case, no worry. Коли я працював на будові в Англії там 20 з гаком років тому, і там були індуси, вони моє ім'я вимовляли як Сахіх. Сахіх та й Сахіх, ну якщо вам так зручно. А тут така поважна людина каже: «Сюрбей Притіндулау», і не може бідуся. І я думаю, ну ладно, окей, все. Тепер я розслаблюся, ти теж, певно, хвилюєшся. І погнали вперед. Що це було і як це вам допоможе в роботі фонду, і, зокрема, в закупівлі необхідного для українського війська? Це дещо комплексніша історія, аніж точкове вирішення якихось закупівельних питань. Там не стояло питання про закупки якихось дронів під час цієї розмови. Це візійна історія, яка є шматком загальної мозаїки. Тобто вся країна дивилася, звичайно, за візитом президента України і його виступ у Конгресі з неймовірно крутим спічем. Тобто президента дійсно класний спічрайтер. Я би хотів познайомитися, відверто кажучи. А якщо ти бачиш, запроси мене на каву. Але окрім міжурядової комунікації, окрім комунікації там найвищого військово-політичного керівництва, демократичні суспільства дуже цінують точку зору громадянського суспільства. Воно в центрі завжди уваги просунутих демократій. І це не тільки, мовно кажучи, там альтернативна може бути думка, але це те, що відбувається всередині соціуму. Дуже часто буває таке, що, можливо, там влада може бути відірвана від народу і мати там свій порядок денний. Зважаючи на те, що наш фонд, зокрема, ми працюємо в прямому і в переносному сенсі в полях. Тобто у нас комунікація з військовими, починаючи від людини, яка в окопі, закінчуючи міністром оборони, і з цивільними ми працюємо по деокупованих територіях, з територіальними громадами, в прифронтових зонах, з шпиталями і тому подібне. Тобто ми тримаємо руку на пульсі як військових, так і цивільних. Ми розуміємо, що відбувається в суспільстві. Ми добре вивчили і нашого донора, зрештою, який підтримує роботу нашого фонду. І тому і американцям у Конгресі, і перед тим ми були у Брюсселі на запрошення European Endowment for Democracy, але вони там нам допомагали також з Європарламентом, з Єврокомісією, з всіма різними інститутами. А вони намагаються нас зрозуміти глибше і вивчити. Тому що українське суспільство, яке вони вважали відверто дещо пропащим, в якому вони не бачили перспективи, яке могло обирати і обирало чомусь завжди якихось там поганих політиків, корумпованих політиків, незадоволені люди завжди були владою і так далі, раптом українське суспільство створює прецедент. Прецедент, рівня якого немає в світовій історії. З ось цим тотальним супортом цивільного населення своєї армії. Для суспільств, у яких підтримка армії – це виключно справа держави, тому що ми платимо податки, і якщо раптом армії чогось не вистачає, то підемо і відірвемо голову нашим урядовцям. А тут цей потужний волонтерський рух, як квінтесенція зрілості українського громадянського суспільства, і вони такі, типу, так, а ну йдіть сюди, будемо на вас під мікроскопом дивитися, що ми таке упустили. І ми приходимо і починаємо їх, перепрошую, клепати. Починаємо їх клепати, і ми кажемо: «Альо, давайте так, ми не уряд, ми не політики, ми волонтерське середовище. А якщо ви хочете розуміти, про що кажуть українці, то, будь ласка, ми не будемо дублювати роботу, наприклад, Міністерства оборони, тому що у них є своя місія, але ми говоримо від імені людей. І ми питаємося, ви нас 30 років вчили демократії. Ви приїжджали сюди, розказували про цінність людського життя, про цінність свободи слова, про цінність демократичних якихось засад розвитку суспільства. А ми зараз за що воюємо? За що зараз наші люди гинуть? Не за те все, чого ви намагалися нас навчити? І зараз, коли ми стоїмо
стіною і не пускаємо ту орду в Польщу, в Балтійські країни і так далі, ви ще міркуєте, що нам можна давати чи що нам не можна давати? Більше зброї. Постійна комунікація має бути на різних рівнях. Все буде і все працює, якщо працювати одночасно з кількох сторін. І це нам вдається. В США, коли ми приїхали, нам сказали, що ми якісь неправильні активісти. Ми кажемо, чого ви неправильні активісти? Вони кажуть, ви працюєте не за класичною схемою. Що каже, коли з України приїжджають якісь активісти, вони роблять дві речі: просять гроші і хейтять владу. Ви приїхали, грошей не попросили, і на рахунок комунікації з владою ви сказали, we have no question to discuss. У нас є один спільний ворог, ми не маємо зараз на меті влаштовувати срачі між представниками громадянського суспільства і владою, а ми маємо одним фронтом працювати на перемогу, все решта далі. І їм це так само подобається, що ну, ми намагаємося зберігати цю монолітність, не влаштовувати махачі на рівному місці під час війни. Насамкінець зовсім трохи про прогноз на 2023 рік. До чого фонд «Притули» готується, в тому сенсі, чого від вас будуть найбільше просити військові, як вважаєте? Я вважаю, що це те саме, що і просили. Ну, зараз одна з новостворених бригад виходить на кількома батальйонами на передову і... Ну, у них там, наче, як все гаразд по бронетехніці, і якусь арту дали, але ж БПЛА, ну, дрони варто підсипати. З оптикою печаль, біда. Транспорт є, але вони побудуть напередку два тижні, і я точно знаю, що, про що перше вони будуть просити. Тобто ми залишимося в тій системі координат тотальної нестачі багатьох речей, які є розхідним матеріалом станом на сьогоднішній день, це очевидно. А я думаю, що довівши людям, показавши ефективність нашої роботи по таких великих серйозних замовленнях, як те, що ми зробимо, коли ми станемо знову прецедентом. Просто це така фішка нашого як фонду. Як те, що ви не можете називати. Ні, я просто кажу, що в нас фішка є нашого фонду, тому що багато речей, які ми робимо, це йде з фразою «вперше». Або в історії світу, або в історії України. І дідько забирає, я дуже хочу, щоб коли ми організуємо доставку найбільшої партії бронетехніки Збройним силам України по лінії неурядової комунікації, щоб кожен, хто до цього долучився, відчував, от, що він є частинка великого процесу, і щоб він пишався тим, що ми всі зробили. І ми будемо примножувати цю історію. Ваші особисті очікування від війни в 2023 році, чи вірите ви в звільнення Криму до літа, наприклад? Я би казав нам, цивільним людям, позатуляти дзьобики і не дратувати військових. Тому що коли цивільний чоловік сяде і почне розмірковувати, я вважаю, що там зайдемо в Крим, не зайдемо в Крим. Це не фіртку відкрити, це життями людей платити. І не мені займатися фантазуванням, наскільки швидко ми можемо це зробити. Тому що я розумію, якою це може бути ціною зроблено. Тому нехай про це говорять ті, хто, власне, займається ділом. Якщо військові кажуть, що вони можуть це зробити, значить наша справа, як людей цивільних, підставити плече і забезпечити їх всім, що вони попросять, з того, що ми можемо дістати. Та й все. Зрозуміло. Ну, будемо чекати з найкращими побажаннями і найкращими очікуваннями від нового року. Дякую вам дуже, пане Сергію. Дякую.